А тим часом рашисти кинули на Бахмут додаткові сили і продовжують атакувати ціною великих втрат. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Ну, а докладно про те, що відбувається на Бахмутському напрямі та на інших ділянках Східного фронту, розпитаємо зараз у Сергія Череватого, речника Східного угруповання військ. Пане Сергію, вітаю вас, слава Україні. Героям слава, вітаю навзаєм. Отже, будь ласка, розкажіть про оперативну ситуацію в районі Бахмута. Які додаткові сили туди стягує ворог і наскільки це ускладнює ситуацію для наших військовиків? Ну, Бахмут залишається головною пріоритетною ціллю для агресора. Він, крім угруповання Вагнера, підтягує туди в першу чергу повітряно-десантні підрозділи своєї армії і мотострілецькі підрозділи. Також деякі спеціальні підрозділи. Не продовжує накривати щільним вогнем наші позиції. 414 разів за цю добу він ствольною та реактивною артилерією накривав наші позиції. 4 авіанальоти по місту здійснив. 17 боєзіткнень відбулося, в яких ворог втратив 92 окупантів вбитими, 156 зазнали поранень. Також було підбито 2 ворожі бойові машини піхоти, 5 гармат, 1 самохідна артилерійська установка «Гвоздика», 5 безпілотних літальних комплексів, 2 типу «Орлан», 2 «Ланцет» і 1 типу «Зала», і 13 польових складів з боєприпасами було знищено на Бахмутському напрямку. А російська пропаганда кричить, що, мовляв, Бахмут захвачен. А чому, на ваш погляд, вони мають підстави, чи вони видають за перемогу все, що хоча б віддалено можна видати за перемогу? Наші підрозділи стоять на південно-західній частині міста, обороняють її, ці наші позиції, не дають ворогу їх захопити. Для ворога важливо цю інформаційну розганяти хвилю в силу того, що якщо глянути на цього, піднятися трошки вище на ситуацію, і від того, що яка там вулиця була взята, який там пройдений етап в самому місті, тою чи іншою стороною, то можна побачити, що більше 9,5 місяців ворог не може взяти районний центр. І плюс до цього несе просто колосальні втрати, які і міністр оборони вчора вказував в районі 70 тисяч, це в районі Бахмуту. Перед тим контрадмірал Кірбі, радник стратегічних комунікацій Білого Дому, казав про 100 тисяч вбитими і пораненими, ну, можливо, маючи більш ширшу ділянку цього фронту. Тому зрозуміло, що на фоні цього потрібно терміново їм покласти хоча б якийсь трофей і показати, що це було недаремно. На думку, знову ж таки, міністра, ви його вже згадали, Збройні Сили України в Бахмуті скорочують наступальний потенціал ворога. На тепер, а який потенціал у другої армії, ну, окрім Бахмута, де ще на сході російські терористи намагаються наступати? Ну, до останнього часу вони намагались десь 5-7 робити атак на напрямку Куп'янсько-Лиманському. В останні 2 доби ми спостерігаємо, що вони спроможні, як правило, одну атаку провести. Так було і цієї доби в районі Білогорівки. Вони намагалися штурмувати наші підрозділи, зазнали втрат, відступили. 32 окупанта було вбито, 79 зазнали поранень, одного взяли в полон. На цьому ж напрямку, бо там діє тільки регулярне військо, і відтак воно, по-перше, менше активне в атакуючих плані, але більше накриває вогнем наші позиції. Вже більше місяця така тенденція спостерігається. 509 разів він обстріляв за цю добу всіма калібрами і артилерійськими системами нашої позиції, і 12 авіанальотів здійснив. Снарядний голод. Чи відчувають його ворожі війська? Були повідомлення, що рашисти, мовляв, зменшили використання снарядів з 60 тисяч за добу вдвічі, до 30. Чи вистачає снарядів нашим оборонцям? Дивіться, тут ви правильно говорите, що якщо брати на протязі року і на початку, наприклад, агресії, так, вони мали набагато більше снарядів. Але зараз тільки на нашій ділянці фронту вони в середньому витрачають там в районі 30-35 тисяч снарядів. Найменше, можливо, там 28 тисяч снарядів за добу. Плюс, я от як вам казав, що 13 складів з боєприпасами було знищено на одному напрямку, тільки Бахмутському, польових. Це не снарядний голод, це, можливо,
зменшення певних оперативних можливостей порівняно з тими, які вони були безмежними фактично на початок агресії, коли тим же літом минулим вони могли поливати наші позиції на всій лінії фронту в режимі нон-стоп. Зараз вони на пріоритетних напрямках концентруються і там доволі щільно поливають нас різними артилерійськими системами. У нас немає снарядного голоду, але як я вже колись сказав, це таке певне обмеження або дієта снарядна, що примусило за весь період війни наших артилерістів бути просто майстрами своєї справи, снайперами, можна сказати, які набагато потужніше від ворога приділяють увагу розвідці до розвідці цілі майстерності влучання. І тому ми вирівнюємо ситуацію за рахунок того, що у нас менше снарядів, але більш точніше використання їх, особливо західних систем, ми намагаємося тримати паритет з ворогом. Угу. Пане Сергію, будь ласка, розкажіть, якщо можна, про ситуацію на інших ділянках фронту. Ми знаємо, що ворог ще наступає на Авдіївку, на Мар'їнку. Ну, це не моя ділянка, це мого колеги ділянка. Так, наша операційна зона – це Бахмутський напрямок і Лимано-Куп'янський. І ще таке питання маю. Справа в тім, що ви абсолютно знаєте, що ворог весь травень тероризує Україну масштабними нічними обстрілами. Рашисти повернулися до тактики залякування після тривалої перерви. А чи змінилося щось для Сходу? Ну, тут, якщо загалом тенденції брати, вони зберігаються в тому плані, що все-таки пріоритет у них залишається Бахмутський. По-перше, тому що це вже стало таким, скажімо, символом певним, яким їм хочеться обов'язково пройти, щоб показати, що вони на щось спроможні. А по-друге, це ключ до Костянтинівки і потім до Слов'янсько-Краматорської агломерації. І він намагався також ворог бути активним, ну, якщо це все разом можна було назвати тим так званим великим наступом, ну, напевно, що завдяки героїзму, мужності, влучності і старанності наших військовослужбовців він був зірваний, тому що, як ми з вами в попередніх питаннях говорили, на тому ж Лимано-Куп'янському напрямку було збито доволі потужну його активність, і зараз він менше проявляє, скажімо, атакуючих спроможностей останні дні. Пане Сергію, вам дуже дякую за розмову, за інформацію. Це Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ. І дякую вам за вашу роботу, за можливості. Нехай день буде спокійним і вдалим. Дякую.